стосовно позбавлення громадянства осіб, які є пособниками тероризму. Інформує Порожик Олександр Венєвич. Буквально 2 фрази. Я пропоную тут використати практику, яку цивілізовані країни практикують за такі дії. І скажу, що профільна комісія встигла розглянути, одностайно рекомендувала схвалити. Це в першу чергу відсікається їхнє право там обиратися. І потім нам диктувати не українські якісь вимоги і закони. Так, а я кажу, в тому ж часу, от в чому суть зауваження було Миколи Тихоновича, що ми повинні надати можливість людям, які на тих